9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Знову втрати на сході країни. Під час ворожих обстрілів двоє українських бійців загинули, одного поранено. Російські найманці відкривали вогонь по наших позиціях 19 разів. Поблизу Луганського на Світлодарській дозі завдали потужних мінометних ударів. Били з заборонених 120-х мінометів та бронетехніки. На півдні Донеччини стріляли майже вздовж усієї лінії розмежування. На кількох ділянках працювали ворожі снайпери. Українська розвідка повідомила про трьох знищених та двох поранених бойовиків. Негайно скасувати підготовку так званих виборів на Донбасі. Таку вимогу до РФ і представників ОРДЛО висунула Україна під час переговорів у Мінську напередодні. Про це написала перша заступниця голови Верховної Ради Ірина Геращенко на своїй сторінці у Фейсбуці. На думку української сторони, ОБСЄ має чітко заявити, що вибори у Донецьку і Луганську можуть відбуватися лише за українським законодавством і під контролем незалежних спостерігачів. Напередодні свою роботу в контактній групі завершив заступник місії ОБСЄ. Олександр Хуг. Унаслідок катастрофи винищувача Су-27 на Вінниччині загинув заступник керівника повітряного військового командування «Схід» Іван Петренко. Про це повідомляє прес-центр командування повітряних сил Збройних сил України. За словами військових, це був ознайомчий виліт. Нагадаю, авіакатастрофа Су-27 сталася напередодні ввечері в районі села Уланів. Рятувальники виявили на місці падіння двох загиблих. Військовий винищувач упав під час спільних міжнародних навчань «Чисте небо 2018 за участі країн-членів НАТО. Переривати їх після катастрофи не будуть. За словами місцевих мешканців, очевидців катастрофи, літак почав втрачати висоту і пілоти відвели винищувач від житлових будинків. Прийнято рішення про продовження польотів усіх типів авіатехніки. Авіаційна техніка, що залучається до знищення, відповідає усім технічним вимогам, пройшла відповідні дозвільні процедури. Другим загиблим з екіпажу військового винищувача Су-27 є військовослужбовець повітряних сил Національної гвардії США. Це підтвердили в прокуратурі Центрального регіону. Інформацію оприлюднили на офіційному сайті відомства. Військова прокуратура Вінницького гарнізону вже додала відомості у журнал реєстру за статтею «Порушення правил польотів». Слідство доручили обласному управлінню поліції. На Житомирщині жителі кількох сіл вимагають повернути їм пасовище. Землею, на якій люди завжди випасали худобу, відтепер користується агрофірма. Як так сталося, з'ясовувала Анастасія Старовойт. Отут у мене на цьому полі 48 сотих моєї землі. Оці бандити приїхали, забрали у мене землю. Невелике село Зарубинці ще на Житомирщині. Тут і в кількох сусідніх селах майже в кожного жителя чималий шмат землі. 2004-го під час розпаювання селяни вирішили створити громадське пасовище і виділили на це частину своїх ділянок. Понад 60 гектарів, по 12 сотих з кожного власника. Та нещодавно в районі з'явилася нова агрофірма і почала хазяйнувати на цих землях. Вони почали курчувати весною, ми їх вигнали. Потім прийшло время, ну, вроді би затихло все. Та затихло ненадовго. Фірма продовжила розробляти землі, а люди стали розбиратися. Кажуть, в агробізнесменів не все в порядку з документами. Прочитав їхні договори, там виходить по 5, по 6, по 7 чоловік із сім'ї учасників АТО. Там конкретний ксерокопій паспорту, державного акта на право власності, сітки. У них немає нічого. У них є договор, учасники АТО. Учасники АТО передали в суборенду кому-то там другому. Голова сільради в ситуації звинувачує попередників. Пояснює, тоді не розібралися, зараз і поготів. Збори села і звернення до різних інстанцій ні до чого не призвели, а представники агрофірми поступатися не збираються. Надали людям, значить, таку інформацію, якщо люди, ну, не будуть скандалити, вони їм дають, залишають 10 гектар від тих, що вони там почали обробляти, залужать її і, значить, не будуть їх зачіпати. Ну, рішення – це за людьми. Понімаєте, рішення – люди не погоджуються. Селяни кажуть, обікрали не лише їх. У сусідніх Миньківцях, Лісівці і Тарасівці та ж ситуація. І виходило, що ми тепер залишилися без землі. І мимо того, що без землі, ще з кожного паю врізали по 12 сотих. Де керівництво агрофірми і хто саме її очолює, в конторі нам не сказали. Чоловік, який представився юристом агропідприємства, від спілкування відмовився. Наразі я їду у відрядження. Я вам сказав, що давайте номер телефону, ми зв'яжемося і будемо спілкуватися.
будете спілкуватися чи керівник? Ну, це вже вирішить керівництво. Я не уповноважений це повідомляти. Селяни ж тим часом здаватися не мають наміру і вже підготували звернення до суду та Генеральної прокуратури. Анастасія Старовойть, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». У Запоріжжі довелося евакуювати цілу школу. У навчальний заклад викликали швидку, поліцію та рятувальників. Що сталося, розкажуть наші кореспонденти. Навчання в 77-й запорізькій школі перервали після першого уроку. Усіх 350 учнів терміново вивели на вулицю. Эвакуация, очень быстро ребята собрались, реагировали. Сколько звонков слышали? 4! Они сразу все услышали, встали, собрались спокойно, без всякой паники. А все через пустощи старшеклассников, кажут у школе. Какой-то прикол был, девочка попшикала перцовым баллончиком по школе в столовой. Отруйною речовиною встигли надихатися кілька десятків дітей, які були поруч. Я подбежала к третьему классу, помогла их эвакуировать. Очень много детей жаловались на тошноту, на боль в горле и на головокружение. Некоторых посадили в скорую помощь, сделали им уколы, померили давление и отпустили. Проте декого з учнів таки довелося забрати до лікарні. Бригада екстреної медичної допомоги оглянула 23 дитини, 18 з яких були госпіталізовані. З ними працюють психологи, важких дітей немає. За годину після інциденту уроки відновили. Проте батьки зізнаються, довелося неабияк понервувати. Такі речі треба хранити десь в сейфі. Це ж, ну, дитина десь взяв у батьків, скоріше, або у братів старших. Таке буває. У поліції кажуть, пожартувала 14-річна учениця 8 класу. Вирішується питання про притягнення до адміністративної відповідальності батьків неповнолітньої. Поліцейські будуть клопотати щодо відрахування підлітка з навчального закладу. Чи відрахують дівчину, у школі ще не вирішили. Проте пообіцяли провести збори, аби батьки контролювали, що діти носять у портфелях. До речі, це не перший подібний інцидент у місті. Кілька тижнів тому газ застосували у школі сусіднього району. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Українські лікарі прийматимуть досвід американських фахівців. Ті приїхали до Києва, щоб навчити колег найсучасніших методик малоінвазивних хірургічних втручань, які здатні врятувати тисячі життів. Впродовж кількох днів разом з найкращими українськими фахівцями робитимуть відкриті операції. Катерина Скривкова продовжить. Пані Василині кілька місяців тому діагностували онкозахворювання прямої кишки. Заради операції за участю американських професорів жінка приїхала із Закарпаття. Симптомів не було. Ніякого взагалі? Ні, взагалі. Мені просто звичайно після першої операції обмерзла. Я відношуся до таких операцій ліпше, як до тих, що я вже перенесла. Пан Віктор теж готується до хірургічного втручання. Каже, зважитися було нескладно. Той лікар, який мені першу робив операцію, він каже, вас завжди встигнуть розрізати. Краще йде процес встановлення мене після операції, якщо це буде лапароскопічно. Тому що надрізів буде менше, тому надіюсь на краще. Лапароскопія для України не новина. Кілька останніх років так лікують проктологічні та урологічні захворювання. У хірургічному відділенні Київської обласної лікарні цьогоріч більше половини операцій провели лапароскопічно. У США досвід такого лікування значно більший. Навчати приїхали лікарі-хірурги з Бостона – Руслан Корець та Віталій Пойлін. Замість звичайних надрізів оперують крізь маленькі отвори. Увесь процес транслюють на екран. Кілька сотень українських лікарів спостерігають наживо і навчаються нової методики. Є чому поучитися. От чисто в плане техники, в плане быстроты это самое. Если, скажем, Виталий сделает операцию за час, то наши доктора будут делать 1,5-2 часа. Есть, к сожалению, клиники, которые, скажем, оперируют еще по старинке. Ну, то есть открытыми методами. И это, ну, это намного, скажем, более травматично. Человек и дольше выздоравливает, и дольше выпадает, скажем, из рабочего процесса. Вот. Длиннее период восстановления. А поки Україна лише переймає досвід заокеанської медицини, американці пішли ще далі. Там активно використовують хірургічних роботів. У бостонській клініці таких двоє. Ера лапароскопічної хірургії закінчується. Починається ера операції з роботом. Можна попасти в дуже вузькі місця і робити мікроскопічні движення із дуже важливою точністю.
Поэтому где время и где надо спасти нервы, где надо спасти время, это робот очень помогает. Робот-хірург останнього покоління коштує майже 3 мільйони доларів. В Україні таких поки що немає. Проте хірурги сподіваються, що з часом до нас і прогрес дійде, і гроші знайдуться. Катерина Сривкова, Сергій Ведмідь, новини телеканал Інтер. Прем'єр Вірменії Нікол Пашинян подав у відставку. Своє рішення пояснив необхідністю дострокових парламентських виборів. Адже якщо керівника уряду депутати не оберуть протягом 2 тижнів, парламент розпустять. А провідні партії запевнили Пашиняна, нових кандидатів не висуватимуть. Тож перевибори неминучі. Вони були головною обіцянкою Пашиняна під час травневих протестів, після яких він і прийшов до влади. Шановні земляки, сьогодні я йду з посади прем'єр-міністра Вірменії. Мета цієї відставки – не залишити посаду голови уряду, не позбутися відповідальності, яку я взяв на себе перед вами, а навпаки – завершити нашу ненасильницьку оксамитову революцію проведенням позачергових парламентських виборів і поверненням влади народу. 29 людей загинули, понад 1000 зникли безвісти після урагану Майкл, який накрив південне узбережжя США минулого тижня. Вже 9-ту добу поспіль рятувальники спільно з волонтерами шукають людей під завалами будинків. Не виключають, кількість жертв може збільшитися. Стихія зруйнувала сотні доріг, знеструмила 1,5 мільйона будинків. Збитки, яких Майкл завдав домівкам і промисловим підприємствам 6 американських штатів, оцінюють у щонайменше 10 мільярдів доларів. Щонайменше 7 людей загинули внаслідок аварії потяга у Марокко. Ще понад 80 зазнали поранень, кілька з них у тяжкому стані в лікарні. Швидкісний поїзд, що прямував із міста Кенітра, зійшов з рейок за 20 кілометрів від столиці країни Рабата. Причини трагедії з'ясовують. Король Марокко Мохамед VI заявив, готовий з власної кишені заплатити за поховання загиблих і лікування постраждалих. Закуняти на угорських вулицях тепер адміністративне правопорушення. Згідно з новим законом, люди, які сплять просто неба, скоюють злочин. Тож безхатьків примусово споряджатимуть у притулок. А якщо протягом 90 діб одну й ту саму людину тричі спіймають на гарячому, її можуть затримати, а всі особисті речі знищити. В уряді кажуть, новий закон має на меті забезпечити знедолених належними умовами для життя. Натомість благодійні організації таку ініціативу не підтримали. Мовляв, вона покликана лише залякати безпритульних. Ілона Маска відсторонили від керівництва Тесла на 3 роки, а також зобов'язали виплатити 20 мільйонів доларів штрафу. Аналогічну суму відшкодує його компанія. Такі положення мирової угоди, яку винахідник уклав із комісією цінних паперів. Напередодні її затвердив суд. Серед іншого, Тесла найме спеціальну людину, яка контролюватиме всі публічні заяви Маска. Конфлікт між бізнесменом і комісією стався через його допис у Твіттері. У соцмережі винахідник заявив про можливий вихід Тесли із біржі. І додав, що має намір викупити акції компанії за ціною 420 доларів кожна. Ця заява добряче вплинула на вартість облігацій компанії. Про масштабну реставрацію картини «Нічна варта» Рембрандта оголосили нідерландські фахівці. Уперше вони працюватимуть буквально на очах у відвідувачів Державного музею в Амстердамі. Зазвичай прихований від загалу процес реставрації показуватимуть і в онлайн-трансляції. Роботи розпочнуть у липні наступного року. «Нічна варта» – одне з найвідоміших полотен нідерландського митця, йому майже 4 століття. Востаннє картину реставрували 40 років тому, після того, як її понівечив психічно хворий чоловік із ножем. Водоспад навпаки. Дивовижне природне явище вдалося зафільмувати у британському національному парку Peak District. Пориви вітру там були не такими сильними, що здіймали в повітря воду з водоспаду Kinder Downfall. Тож здавалося, що течія розвернулася у протилежний бік. 30-метровий Kinder Downfall – найбільший водоспад у центральному національному парку. Бджолиний папір. Польська майстриня власноруч виготовляє матеріал, який можна використати не лише для письма, а й щоб допомогти бджолам. Чим він корисний комахам і людям, розкаже Анна Філь. У майстерні неподалік польської столиці на світ з'являється папір, виготовлений у традиційний спосіб, але з сучасною екологічною ідеєю. Робимо його за старими правилами, як у середньовіччі. Для цього потрібні сито, вода, целюлоза і рослинні волокна, які можна знайти будь-де. І сітки для того, щоб папір висихав.
Природну красу рукодільниця Малгожата намагається зберегти у кожному своєму творінні. Готові вироби прикрашає квітами, а у сам матеріал додає насіння фацелії. Не просто для декору. Її називають королевою медоносних рослин. Спершу цей папір можна використати для візитівок, листівок, реклами. А коли він вже не потрібен, його можна просто закопати в землю. Наприклад, у горщик для кімнатних рослин чи в саду. І за кілька місяців із насіння виросте фацелія, яку полюбляють бджоли. Ідея виготовляти такий особливий папір у Малгожати з'явилася саме через турботу про смугастих трудівниць. Адже, за даними продовольчої організації ООН, більше третини комах-запилювачів, таких як бджоли і метелики, перебувають під загрозою зникнення. Причини – надмірне використання пестицидів, хвороби, зміни клімату. Щоб взимку рятувати мешканців своєї пасіки, польська винахідниця придумала ще й спеціальний бджолиний папір. Можна зробити його двошаровим, додати глюкозу. Якщо треба підгодувати бджіл, достатньо такий матеріал помістити у воду. Вони їстимуть глюкозу, розчинену у воді. До майстрині вже надходять замовлення з Франції, Бельгії і Данії. Підприємці хочуть придбати її унікальний папір, щоб упаковувати свої товари естетично і з користю для бджіл. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Українські нескорені полетіли до Австралії. Напередодні ввечері наших спортсменів проводжали в аеропорту «Жуляни». Скільки медалей вони сподіваються привезти? І хто темна конячка української команди, дізнавалася Поліна Спасенко. І ще раз перевірити валізи і гайда на змагання в Австралію. Українські ветерани, здається, не хвилюються зовсім, лише жартують. Дуже цікаво, що це просто країна, вона ж знаходиться до гори ногами, а я ще не навчився ходити, як там. Вів'янин Сергій Шимчак виступатиме одразу у двох дисциплінах – велоперегонах та стрільбі з лука. Майже вихідних не було, було це і в неділю, і в суботу. Та що буду казати, от тренер стоїть, вихідних – ноль. Навіть закосити і то не вийшло. Надзвичайно багато роль грає погода. Знаємо, що там дуже сильний вітер на стрільбищі, де ми будемо стріляти. В Австралії Україну представлять 15 спортсменів. Всі вони – колишні військові, які дістали поранення на Донбасі. Головний тренер запевняє, хлопці повернуться з медалями. І зізнається, в команді є своя темна конячка. Є. Коли його відібрали в команду, то я немножко вздихнув, успокоївся, що є забойщик, як говорять у нас, забойщик, який виступить добре і принесе не одну, а дві-три, навіть золотих медалі. Ігри нескорених у Сіднеї розпочнуться 20 жовтня і триватимуть тиждень. Цьогоріч у змаганнях візьмуть участь 18 країн. Поліна Спасенко, Геннадій Нікеєнко, новини, телеканал Інтер. Як розвиватимуться події вже у півдні, розкаже Ольга Торнер. Ну а у мене поки що все. Вдалого вам дня і до зустрічі завтра зранку.